У Дніпрі попрощалися з Михайлом Кореновським. Український боксер, заслужений тренер України з боксу, головний тренер збірної Дніпропетровської області. Чоловік та батько двох дітей. Його 14 січня вбила російська ракета. Провести Михайла в останню путь прийшли сотні дніпрян – колеги, учні, друзі. Яким був та які спогади після себе залишив – в наступному сюжеті. Сотні людей з самого ранку сходяться до Інституту фізкультури, щоб попрощатися з заслуженим тренером України з боксу Михайлом Кореновським. Михайло Кореновський присвятив своє життя спорту, був старшим тренером збірної Дніпропетровської області. Займався із єдиною українкою в UFC Мариною Мороз, яка наразі живе та виступає в США. Сотні вихованців прийшли проститися із улюбленим тренером. Моє таке знайомство з ним було. Я зайшов в зал, я важив 48 кілограмів, він на мене подивився і каже, от ти будеш чемпіоном світу в 49 кілограмів. Він вкладував в своїх вихованців абсолютно все, і душу, і фінанси, і, ну, тобто він віддавав себе своїй справі повністю. Всі нагороди, всі кубки, всі дипломи, які в мене є, це суто його заслуга. Ми з ним завжди їздили на, ну, на соревнування в місті, на спарринги. Или к нам приїжджали, він нас всіх підтримував. Михайло пропрацював тренером близько 10 років. Останнє тренування провів якраз у ранок суботи. Він був замечательним тренером. В дитячій юнацькій спортивній школі він був старшим тренером по боксу. Його дуже уважали, його цінили. У нього багато вихованців, які показували високий результат і для школи, і для міста, і для області, для нашої країни. Нам дуже тяжело. Це для нас дуже велика втрата. Зі скорботою та теплом в серці згадують Михайла і друзі. Сергій познайомився з чоловіком більше 20 років тому. Вони займалися у одного тренера. Після ще довго працювали пліч-о-пліч. Наша з ним остання зустріча на Новий рік, 30 декабря. Він одяг костюм Деда Мороза. У мене син маленький, 3 годика. Прийшов, поздравив, ми посиділи, ми мило час пообщались, так, взагалі по душам. Це потім, уходя, ми з ним обнялися, такого ніколи раніше не робив, мене поцілував, в лоб поцілував мене, ну, це як би, так, як будто як простився. 14 січня після ранкових змагань тренер піднявся до квартири, його родина чекала на дворі. У момент вибуху вони гуляли, тато збирався вийти до них, не встиг. Без батька залишилися дві дівчинки, без чоловіка – дружина Ольга. Помаранчева кухня, яблука на столі, однієї стіни немає. Фото із квартири у зруйнованому будинку облетіло весь світ. На цьому відео ще донедавна щаслива сім'я святкувала день народження. На тій самій кухні. Нині від квартири залишилась лише вона. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».